Колись у Запоріжжі стабільно проводили рейтингові турніри з пляжного волейболу. Інакше кажучи, першість міста. Згодом традиція зійшла на нівець. Когда мы стали больше принимать чемпионатов Украины, как-то у нас наш запорожский чемпионат как-то потерялся. Он стал открытым и стал входить в систему чемпионата Украины. Торік змагання відновили. А саме для тих, чий рівень не дозволяє конкурувати з учасниками всеукраїнських стартів. Охочих поборотися в аматорських перегонах виявилося чимало. Заявилось 26 мужских команд. Возрастные рамки где-то от 18 лет и до 58. Девочки 2006 года самые маленькие. Ну, самые старшие девочки, которым уже есть 30 лет, 30-32. Дніпрянки Наталія Вискарка та Олена Пархоменко грають винятково для душі. Про старт дізнались в інтернеті та, не вагаючись, вирушили до Запоріжжя. Жеребкування звело їх із юними запоріжанками Марією Михайловою та Оксаною Соколовою, котрі займаються професійно. Місцеві дівчата очікувано переважали візаві. Опонентки з Дніпра залишились від протистояння у захваті. Мы спросили, кто их тренер, вот, как давно они играют и где они играют. Вот, и сказали, что они очень техничные. Ну, они говорят, скажите нашему тренеру. Я говорю, если бы здесь был ваш тренер, мы подошли бы и пожали бы руку. Таким чином на центральному пляжі Запоріжжя відбулась маленька історія про те, як молодь надихає старше покоління, дає стимул підвищувати навички і, можливо, підштовхує колись перейти на новий рівень, вже, звичайно, найближчими роками. Звісно, я думаю, ми приїдемо, потренуємося ще немножко. І на кубок самовара, і чай. И чайные кружки. За волейболом мы ходим за адреналином, на самом деле. И усталость, и, возможно, где-то боль в мышцах. Это все компенсируется хорошим настроением и уровнем адреналина в нашей крови. Поэтому мы здесь. И я надеюсь, что пока у нас будут силы, вот, будем еще играть в ветеранских каких-нибудь турнирах. Щодо запоріжанок, то своєю сильною стороною вони вважають взаєморозуміння. Мы с ней играем, знакомы очень давно, играем ну, где-то пару лет вместе на пляже. Вот. Ну, самое главное, что мы не спорим, мы не ругаемся и поддерживаем друг друга. От этого нет никакого там особо напряжения, когда ты ошибаешься, и потом сразу все забываешь и продолжаешь хорошо играть. Тут, скорее всего, больше как-то практики, потому что играют только два человека. І відповідальність на двох лежить. За підсумками змагань серед жінок чемпіонство здобули сестри Тетяна та Маргарита Шматенки. Серед чоловіків – Валентин Черевань, Олександр Сметана. Микита Карпій, Ілля Гірник, телеканал Z.